Це річка Гніздечна. Поряд знаходяться дачні кооперативи «Веселка» та «Казка». За словами місцевого мешканця Ярослава Гнатюка, саме у цьому місці вчора о 9-й годині знайшли 4-річного хлопчика. 20 членів кооперативу долучились до пошуків хлопчика, серед них Ярослав Гнатюк. Це пройшло часу, поки він знайшли його от напроти тієї в ріці біля того дому. Значить, це приблизно він десь під водою проплив, ну, метрів 250. Бо батько каже, закривав курей, а він малий десь там біля нього був. І каже, що десь пішов до сусідів. Чи куди приїхали всі? І міліція, МЧСники, і ми так розбили по кварталах, по вулицях, і почали проходити біля річки. От, і люди ходили, то вже темно, з фонариками. 9:50 десь там витягнули його, прибігли всі туди, і там йому робили реанімацію. Десь минут 30-40, ну нічого не помогло. Це будинок батьків хлопчика. Надавати коментарів вони відмовились. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.